Вітання всім! Я є сьогодні в Києві і приймаю новий об'єкт в продаж. Ось він тут, такий гарна нова будова. І квартира знаходиться на першому поверсі. Тут неподалік є школа, садочок, різні магазини, нова пошта, АТБ. Тобто розвинута інфраструктура. І ходімте, я вам покажу. І заходимо в квартиру. Зразу заходимо в такий гарний просторний коридор. Тут є система «Розумний дім». Зразу наліво кухня. Індивідуальне опалення. І тут включається підігрів підлоги. З кухні є балкон. Гарний ремонт. Пішли далі. Тут є така кімната. З такими гарними вікнами. Тут санвузол. Дальше гардеробна. І ще одна кімната. Така світла, гарна, сонячна. З таким виглядом гарним з вікна. Гарне освітлення LED-ами. І кого буде цікавити, прошу телефонуйте.